ми можемо констатувати, що вперше за багато-багато років, по результатам, наприклад, перших 4 місяців, перевиконання доходів бюджету складає біля 20 мільярдів гривень. Це велика цифра в наших умовах. Що відбувається в цьому залі? Ми прийняли величезний пакет законів. Законів, які дозволили стабілізувати фінансову, військову, соціальну ситуацію. Що відбувається зараз? Після того, як уряд Яценюка вперше за всю історію України обклав податком олігархів і почав реально відбирати державну власність і сплачувати доходи до бюджету, які так всі зараз хочуть поділити, тут же з'явився Гордієнко з якимись фейковими звинуваченнями. Після того, як Аваков заявив про порушення кримінальної справи проти Льовочкіна і Фірташа, на наступний день з'явилась постанова про його відставку. Після того, як я, як голова комітету, зупинив викачування дизельного пального з продуктопроводу 100 тисяч тонн, коли ми з своїми колегами зупинили реально контрабанду, не повертається слово їх називати колегами, минулу п'ятницю мене звинуватили як голову Комітету оборони безпеки про те, що я вкрав нафтопродукти в Міноборони і віддав їх як жовту рідину приватній компанії. Ви знаєте, я подав в суд і, звичайно, я своє чесне ім'я відстою, і ці люди будуть вибачатись. Але питання ж не в цьому. Питання в тому, що політичні аутсайдери і наші військові вороги зараз реалізовують сценарій знищення нашої держави. І цей сценарій дуже сильно нагадує те, що відбувалося в нас в країні в 2005 році. Коли йдуть брехливі звинувачення, коли йде обливання брудом, що приводить до фактичного знищення держави. Я хочу звернутися до всіх членів коаліції. Кожен з нас має свого представника в виконавчій владі. Давайте краще будемо звітувати за ті успіхи, і давайте будемо своїх представників, і давайте будемо пам'ятати, що критика – це шлях до розвитку, а брехня і наклеп – це знищення не тільки нас, а знищення всієї держави. У нас немає іншого виходу, як всім разом проводити ту програму, яку ми проголосували в цьому залі.